Ніхто навіть не уявляє, яка сила духу живе в серцях українців. Ми не можемо пояснити, чому нас тягне туди. Яка віра в силу життя. Невже вам не боліло ці роки? Не було настрічі. Коли сама доля стукає у двері. Ми розпочали власні пошуки. Правда відкриється лише вам. У проєкті «Говорить Україна». Дивись по буднях о 17:50 на Бігуді. Бережи себе.